Це порушує. Поки не буде підписаний генплан Калинівського ринку більше ніж на рік, керівництво не має права підписувати угоду. Наскільки мені відомо, керівництво має право заключати договір не тільки на рік, а й на 5 років. Це для підприємців створює незручності, тому що люди кожного року мають іти з вами підписувати, перепідписувати договори, а це для них є проблемою. Тому я пояснюю, в чому. Тому що їм розвивати свій бізнес, а як можна розвивати бізнес, коли ми не відомо, чи підпишемо з вами, зараз чи ми підписуємо угоду вже на 2 роки. Значить, прийде час, коли будемо підписувати і на 5 років. Добре, дякую. Спочатку потрібно навести лад з цими угодами, які мені перейшли від попереднього керівника, тобто від пана Ринжука. Насправді угоди були паном Ринжуком, підписувалися тим людям, які до нього могли зайти до 2020 року, всім решта на 5 років, хто давав додатково кошти для того, щоб подовжувати цю угоду, зробити термін більше. Всі решта підписані угоди, вони були на 1 рік. Це документально засвідчено, ми можемо підняти любу рядову угоду, вона була на 1 рік. Це підписував пан Ринжук. Можна ще питання?